Кадиров кинув виклик Путіну. В Кремлі прокоментували співпрацю із КНДР. Навіщо до Білорусі повернулись винищувачі МіГ-31К? Про це і не тільки говоримо вже найближчої інформаційної години. В студії для вас працюють Альбіна Підгірняк та Олег Білоусов. Тож одразу перейдімо до головного. Кремль закликав не вірити інформації про те, що за Росію в Україні воюють північнокорейські солдати. Зокрема, речник Путіна Пісков сказав, що повідомлення про те, що Північна Корея могла направити свої регулярні війська в Україну для підтримки Росії – це буцімто вкид. І ця інформація буцімто не відповідає дійсності. 8 жовтня глава Міноборони Південної Кореї прокоментував дані української розвідки про загибель 6 офіцерів КНДР внаслідок удару Збройних сил України по окупованій частині Донецької області. За словами міністра, північнокорейські солдати справді могли опинитися в зоні бойових дій на Донбасі, оскільки після укладання договору про всеосяжне партнерство між Росією та КНДР фактично утворився військовий союз. Сам Путін теж заперечував те, що Москва може задіяти солдатів з КНДР на війні з Україною у зв'язку зі створенням такого союзу. Однак, тут я нагадаю, і Україна повідомляла про це, і уряд Південної Кореї наводив інформацію про те, що КНДР збиралася направляти на окуповані території України, як мінімум, свої інженерні війська. І Москва тоді пообіцяла заплатити за цю допомогу. Нещодавно, буквально, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Коваленко говорив про те, що ці інженерні війська дійсно присутні на окупованих територіях нашої країни. Проте риторика Кремля в контексті допомоги солдатам з боку КНДР більш ніж очевидна, бо треба розуміти дві речі. Перша – це те, що зараз у Путіна гостро постало питання мобілізації в його країні. Однак оголошувати цю мобілізацію Путін поки що боїться, бо ж він не може спрогнозувати реакцію свого ж суспільства на цю подію. А суспільство російське дедалі більше зараз відчуває на собі війну. Друга річ – це те, що озвучувати публічно допомогу від КНДР Путін також не може. Мовляв, ми друга армія світу, але за перших складнощів ми біжимо по допомогу в Іран або в КНДР, або в Китай. Проблема з артилерією – біжуть до КНДР. Дрони – це Іран. Ще ракети проблемні – це КНДР, туди треба. Тепер ще й люди. І він знову біжить до КНДР. Якраз говорячи про кількість втрат окупаційного війська, заступниця голови комітету Держдуми з будівництва та житлово-комунального господарства Світлана Розворотнєва сказала про те, що в Росії спостерігається гострий дефіцит цвинтарів та крематоріїв. Потреба в крематоріях сьогодні дуже велика. У великих містах, зокрема в Москві, Санкт-Петербурзі, Екатеринбурзі, до 70% поховань здійснюється саме в них. Найчастіше люди з околиць змушені їхати до федеральних центрів, щоб скористатися послугою кремації. А це зайві гроші, зайвий стрес, зайвий час в чергах і таке інше, наголосила Розворотнєва. Смертність у Росії почала різко зростати під час пандемії коронавірусу та після початку повномасштабної війни в Україні. За даними Росстату, у першому півріччі 2024 року кількість померлих зросла на 4% рік до року. Водночас, за оцінкою розвідки Британії, втрати російської армії в Україні до вересня 2024 року досягли приблизно 610 тисяч осіб. Ця кількість включає як убитих, так і поранених. До цього The Wall Street Journal із посиланням на західні розвіддані писала приблизно про 200 тисяч загиблих. Тим часом у томських телеграм-каналах розходиться відео, як цвинтар із загиблими на війні в Україні окупантами облюбували корови. Бачите, що вони роблять? Подивіться, що вони роблять. Подивіться, що вони роблять. Все вириває, стоїть. Забирайся звідси. Дивіться, тут як воно є. Все, вони знову його кинули. Ось ми знаходимося на цвинтарі, де поховані солдати. Бачиш, я знову приїхала. Увечері ворота всі відчинені. Подивіться, що вони роблять. Все розносять, все розносять. Йдіть звідси. Подивіться, що робиться. Егеш. Насправді нічого там і не робиться, просто собі
Просто собі... Зайшли відвідувачі. А вже ж, типові відвідувачі російського цвинтаря з загарбниками. Нічого так. Дивного. Ну, далі поговоримо про ситуацію в Україні, зокрема, про наших партнерів західних. І от з'явилася інформація, що Британія може направити війська в Україну для навчання новобранців. Про це повідомляє видання «Таймс». Зазначається, що зараз обговорюються плани на те, що невеликі групи британських військових інструкторів вирушать на захід України. Там вони допоможуть забезпечити базову підготовку українських новобранців перед тим, як вони відправляться на лінію фронту на сході України. Як заявляють джерела цього видання, таке рішення британців дозволило б вирішити деякі логістичні проблеми, пов'язані з відправкою українських військових на британські бази для проходження підготовки, ну а також заощадити кошти. Зокрема, за словами джерел видання, відправка британських військ в Україну замість проведення тренувань на військових базах у Британії була б дешевшою для України і кращою. Варто нагадати, що в рамках багатонаціональної військової операції під кодовою назвою «Interflex» десятки тисяч українських солдатів пройшли підготовку у Великій Британії. Але за словами міністра оборони Британії Джона Гіллі, найбільшою ж перешкодою у підготовці українців є надання Україною особового складу для навчання. До цього схожі ініціативи лунали і від президента Франції Макрона. Він був чи не найпершим серед західних лідерів, хто запропонував відправити військовослужбовців НАТО до України, інструкторів. Однак тоді, після гучного обговорення, ця ініціатива зійшла на нівець. Тут ще цікаво згадати, як тоді Кремль реагував офіційно на ініціативу пана Макрона. Ось, наприклад, речник Путіна Пісков казав, що вся ця риторика – це буцімто продовження тези про завдавання стратегічної поразки Росії. Ну і тут можна сміливо робити прогноз, що зараз нічого не зміниться, і кремлівський режим казатиме приблизно те саме. Тільки слово «Франція» змінить на слово «Британія». Ви знаєте, останніми днями ми спостерігаємо дуже суперечливий набір заяв з Парижа. З одного боку, пан Макрон починає обговорювати можливість відправки військових контингентів на війну в Україні. З іншого боку, міністр національних справ Франції категорично заперечує можливість відправки таких контингентів. Дуже активна внутрішньо-французька та внутрішньо-європейська дискусія. Але очевидно одне, пан Макрон переконаний у своїй лінії завдання стратегічної поразки нашій країні. Він продовжує підвищувати рівень безпосередньої участі Франції у війні. Тут насправді важливо зрозуміти, що заява про можливу відправку британських інструкторів до України лунає після після зміни певного... Ядерної доктрини так, на Росії. Ядерної доктрини, яку після нових погроз боку Кремля на адресу Заходу, а це є яскравим показником того, як представники країн НАТО реагують на заяви кремлівського диктатора. Тут дуже важливо зрозуміти, що цю ядерну доктрину, яку нині на Росії дуже активно засовують в усі можливі шпарини, і туди, куди треба, і туди, куди не треба, її, звісно, що... Зараз вже починають сприймати просто як таку, знаєте, м'яко кажучи, жарт, а точніше, як таку російські червоні лінії, які вже перейшли мільйони разів і перейдуть ще стільки ж, і просто зараз світ намагається зрозуміти, яким чином взагалі зупинити Росію в її ось цій риториці, то і в її діях, звісно, що тому що є ядерна зброя у Путіна чи немає, наразі невідомо, чи є якісь муляжі від ядерної зброї також невідомо. Тому що те, про що Путін постійно говорить, про ядерну доктрину, про розширення цієї ядерної доктрини, про можливий удар ядерною зброєю, по європейських столицях в пропагандистських ефірах, це він, звісно, що намагається там якісь зупинити рішення. Тому що він зазвичай говорить, до прикладу, мають ухвалити рішення по далекобійності, Путін розширює ядерну доктрину. Не вдалося, звісно, щоб прив'язати це до запуску ракети «Сармат», до випробувань ракети «Сармат», яка нещодавно вибухнула на Росії і потім
Путіну і пропагандистам довелося виправдовуватися за це ось розширення чергове. Але розуміємо, що тут має бути політична воля наших західних партнерів. Говорили про це неодноразово, говоримо зараз і з нашим наступним гостем. Долучається до нас Микола Маломуш. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго вечора. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Слава. Хочеться розпочати нашу розмову з пана Кадирова. Бо ж ця людина оголосила так звану кровну помсту. Він сказав про те, що, ну, публічно навіть про це сказав під час своєї наради з силовиками. Він сказав про те, що люди, які нібито замовляли його вбивство, мають зараз понести покарання, або спростувати, або щось сказати, якось виправдатися на цю тему. І по факту Кадиров свідомо просто порушив правові основи державності російської, тому що кровна помста і російська державність, ну, це дещо речі не дуже сумісні, принаймні на папері, на законному рівні цього, ну, те, що на папері у нього написано. А про що може свідчити ось ця от заява кремлівської маріонетки, особливо в контексті складної ситуації на Кавказі і того, що цей регіон навіть Путін вважає достатньо небезпечним? Ну, в першу чергу, що Кадиров вже давно себе позиціонує, можливо, як самостійний гравець. Він зараз ще підігрує Путіну, але вже погрожує її оточенню. Рахуючи, що якраз оточення і спецслужби Росії його і контролюють, намагаються десь понизити його статус або навіть і ліквідувати. Період, коли він сумнівався в перспективах навіть режиму Путіна, особливо коли, наприклад, йшов Пригожин, наприклад, які проводився більш ефективні операції при наступі на Харківщині. От коли Кадиров відступав, ховався. От, ну і з іншого боку, вже заявляв про те, що він хворий і отруєний. Тобто, вказано все так прозоро, що це відповідно якісь сили, але вказуючи на своїх опонентів, військових і спецслужби Росії в цілому. Але такі заяви, і тим більше кровна помста, це вже, так сказати, порушення не тільки норм права, от, але й традиція цього терористичного режиму. Тому що там всі в одній лоці, всі в єдиній моделі якраз, і зав'язані кров'ю. А в цій ситуації появляється той, який намагається ще знаходити винуватців, якісь відпрацьовувати альтернативи таємні, і для Путіна це сигнал, що мав якийсь період, коли він буде програвати, Кадиров має на себе взяти функцію, так сказати, організатора від виходу Чечні, коли дійсно режим буде слабкий, і зрозуміло створення такої собі республіки Ічкерії, як він, або іншої республіки, про яку він вже неодноразово так неофіційно заявляв. Тому в даний момент це посил в першу чергу Кремлю. От, але Путін побоїться, прямо скажу, нової Чечні. Ну і зрозуміло навіть свого вихованця, так званого Кадирова, тому що він мав діяти неадекватно. А чи можна говорити, що Кадиров таким чином він кидає виклик самому Путіну? Бо ж, до прикладу, сенатор від Дагестану Сулейман Карімов – це так мультимільярдер, і він дуже близький до Путіна. От хто такий, власне, на вашу думку, Кадиров? От чи здатен він дійсно кинути виклик Путіну? І, зрештою, чим це може закінчитися? Чи може Росія розвалитися із середини? Ну, він шантажист, прямо сказати. В різні періоди, коли дійсно бачить, що Путін ослабне, це може бути так більш системний шантаж з використанням уже збройних формувань і, відповідно, ізоляції Чечні під своїм контролем, але там перспектив все одно не буде. З іншого боку, зараз тільки просто шантажує Путіна, що якщо ти там, скажімо, будеш підтримувати сили, які працюють проти нього, Кадирова, зрозуміло, що я можу повернутися і проти. Тому в даний момент він дає сигнал, що або ми разом, і я тебе підтримую, або я вже буду готувати якісь альтернативні варіанти. Тільки поки легкий натяк, хоча з загрозами його точно конкретними щодо помсти, щодо вбивств. Скажіть, а як щодо ресурсів у Кадирова? Ну, тому що Чечня окупована Російською Федерацією, це ж по факту просто дотаційний регіон, який залежний від Кремля в питанні особливо, ну, грошей, економіки, банально. Тобто, якщо це шантаж, то у Кадирова має бути якийсь свій важіль тиску. Ну, тобто, окей, він скаже, так, ти підтримуєш моїх противників, окей, і що він може зробити? Ну, першу чергу, ми можемо дистанціювання відносно навіть участі в спеціальній операції. Це раз. З другого боку, ініціювання якихось внутрішніх рухів, які будуть перенасілені проти центру,
навіть скаже, що це не я, це опозиція, я готовий з ними боротися. І покаже Путіну необхідність його сил. І присмирити якраз і самих чеченців, а можливо виконати брудну роботу на різних секторах, включаючи фронтова зона, де він виконує функції загонів, проведення конкретних операцій проти опозиції. Пам'ятаємо, хто вбивав якраз опозиціонерів відомих, от прямо в Москві. Це представники якраз Кадирова, які проводять ці операції, а тоді би його списали на виконавців. От з іншого боку, це можливо і результатом більш широких рухів проти режиму. Але це такі натяки. Я думаю, що поки конкретно про це мова не буде йти, але Кадиров буде давати зрозуміти, що його підтримка може або ослабнути на це початковий етап, або взагалі припинитися, як в самій Чечні, що гарантує там наш проросійський режим, який він тримає на штиках, так на лінії фронту і на лінії розмежування. А може підняти весь Кавказ. Це ще одна тема, розпочинаючи Чечні і інші кавказські народи. А це гарячі точки, які можуть служити якраз великим потужним протистоянням самій Росії. А чого Путін ще більше боїться, чим навіть фронту зараз? Це внутрішніх протистоянь і внутрішніх повстань. Оце якраз Кадиров на цьому буде спекулювати. Тобто ви вважаєте, що війна кланів, яка вже відбувається в Росії достатньо давно, стрижнем якої буде загострення між Дагестаном та Чечнею, наприклад, це порохова діжка, яка може рознести путінську Росію? Це може бути початок якраз. І ініціатором може бути сам Кадиров, а ви представники інших народностей. І якраз вже давним-давно, якщо ми беремо так оперативну інформацію, вже представники і кавказьких народів, от і навіть самі Чечні, але інші народи типу, наприклад, Казані, татари або інші марі, вони готові підніматися. Навіть в таких ситуаціях окремо говорили, що ми готові виступати проти Путіна. От, і навіть ще до війни були жарти. Ми все-таки говоримо, Київська Русь, ми будемо боротися за свою незалежність, включаючи до Москви. Ну, такі були жарти. А керівники Татарстану говорять, так ви не забудьте зайти до нас. Ми теж підемо проти Москви. Тобто це в чому жарті, це є суть. Що вони вичікують ситуацію. Поки зараз вони підтримують режим, поки він сильний і може репресувати особи керівників. Коли буде ослаблений, це все розпочнеться. Дивіться, тут ще що цікаво. Це те, що, ну от, наприклад, так Кадиров свідомо порушив путінський закон, кинув йому виклик, шантажує, як ви кажете. Можна вже казати, що де-факто Чечня – це не є Росією. Ну, тому що те, що ми зараз бачимо, там діють свої закони, свої правила, порушуються російські закони і правила, встановлюються свої. Вони варварські, це факт, але вони діють по факту за своїм принципом, абсолютно. Путін сам початку дав батьку Кадирова, тоді самому Кадирову індульгенцію на правління в цьому регіоні. Саме головне – наведи там порядок, підтримай персонально його і його режим, Путіна самого, і зрозуміло, дій, як там, що хочеш. Але не дуже вип'ячуйся, щоб не було так сказати, ну, явно це так проти закону або порушення якихось принципів. Хоча там давно Путін змирився, що є свій авторитарний терористичний режим. І він на це, так сказати, ставку робить, але використовуючи для, відповідно, не тільки тримання Чечні, а для виконання таких, знаєте, брудних заходів, включаючи на фронті, що вони проводять катування, включаючи і загранзагони, і полонених, інші акції, які вони проводили на території всієї нашої країни з моменту заходу на нашу територію 24 лютого. Я сам пам'ятаю, як тут їх знищили цілі батальйони і бригади, коли вони тут звірство створили. Тобто це якраз ставка на таку грязну роботу, яку нищадять. Путін думав, чим більше загине, тим краще, але такий режим йому потрібний. От, але він працює до якогось часу. Поки диктатор сильний, поки є змова Кадирова з Путіним, а коли, я ще раз кажу, дестабілізація і ослаблений режим, зразу підуть свої інтереси. Як правило, коли перша особа, особливо в даній ситуації це Путін, буде мати поразки на фронті і, зрозуміло, точно вже буде не сприймати як єдиного потужного лідера, а навпаки буде шукати альтернативи, тут задіються якраз такі сили, як Кадиров, і вже Чечня стане в його форматі протистояти з центром. Але ж є і чеченські батальйони у нас, які за демократичний формат для формування нової Чечні. Це ще одна бійська протистояння, але це буде перспектива вже після самої війни, коли ж почнуться дезінформаційні процеси. Там в самій Чечні вже не буде тої цільності, і терористичний режим Кадирова буде існувати недовго. Це буде початок і його режиму.
На вашу думку, як Путін може вирішити цю ситуацію, зрештою, чи може Кадирова чекати доля Пригожина, і які сили в цьому випадку можуть допомогти Путіна, чи підтягне він, можливо, навіть, я не знаю, там, чи це будуть спецслужби, чи це буде регулярна армія, чи хто може допомогти Путіну, зрештою, вирішити цю ситуацію? Ну, сценарій той же приблизно з Пригожим, тільки більш глибший. Буде, так сказати, запрошення, будуть переговори, будуть братання, прямо скажу, навіть такі близькі завірення вірності Путіну з боку Кадирова. Але буде своя програма дій. Тому Путін, він не простий, зрозуміло, спецслужбіст, він буде контролювати Кадирова. І не тільки зовнішніми спецслужбами, військами потенційно, а не треба людей, давно внедрили. Є альтернативні рухи, це глибока оперативна робота. І в Кадирова не так все добре, якщо він говорить про реальний стан і підтримки його навіть самі Чечні, а вони тим більше зовсім через від чеченців величезне протистояння. На цьому може грати і Путін, і його спецслужби. Ну, дивіться, всі повстання, ну, в тому числі мітинги, це ж теж розганяється за допомогою тієї ж Росгвардії. Тобто є і кадирівці, є і Росгвардія, яка дуже вдало полює на самих росіян всередині Росії. І тут от цікава історія є, бо Кадиров багато років вже зміцнював свій вплив в російському МНС, в російській, ну, в Росгвардії в тому числі. Навіть за мігрантів нещодавно заступився, хоча Кремль активно запустив кампанію проти цих мігрантів, а він сказав, що ні. Мені видається, що мета в тому, щоб у діаспори мігрантів, яка в тому числі може жити в Москві, була така от собі, був такий собі захист, і щоб коли було потрібно Кадирову, він міг до них звернутися. Що думаєте з цього приводу? Ну, тут якраз тільки частково, я рідую, що секторально. Він має на чомусь грати, на якихось окремих питаннях, бо я з мігрантами, з їхнім задоволенням, десь продемонструвати систему захисту. Він любитель таких жестів, я пам'ятаю, навіть коли я сексував Крим, він виходив на наших кримських татар, там заявляв про свої, так сказати, підтримки, от особливо те, що вони вийшли з нашої, так сказати, держави і підтримали режим Путіна, який закоплював Крим. Тобто він любитель підтримати якісь рухи, національні меншини, особливо такі мусульманського напрямку або кавказські народи. Тобто це така системна гра. От Путін це знає. Йому вигідно зараз, поки він контролює ситуацію, тримати таку людину. Далі, ну це ж такий момент, як пам'ятаємо з Пригожиним. Сьогодні вони дружать. Сьогодні, навіть після того путчу, вони домовились про все, а завтра може бути зовсім інша ситуація. Тому що не єдиний Кадиров, не єдина система, яка в нього працює, має такі, ну, я скажу, можливості проведення якихось терактів, терористичних операцій. Спецслужба Росії на цьому спеціалізується багато-багато років. І сценарії можуть бути самі різні. От, і в даний момент то вже така непроста ситуація, що все буде отдано на откуп Кадирову. В даний момент терпить те, що терпить, я прямо скажу. Коли це не якісь переходить, якісь супермежі. Отакі незначні якісь натяжки, да, це буде якийсь формат реагування, домовленості умовно, зняття напруг, які виникали. Але якщо говоримо радикально, це вже буде вирішено кардинально. А це вже буде завдання спецслужб, які на це заточені і мають для цього свої засоби. Давайте далі поговоримо про зовнішні небезпеки, які також можуть чатувати на путінську владу. І дійсно, що на Росії зараз намагаються всіма силами вирулювати, скажімо так, із тих ситуацій, які з'являються на зовнішньополітичній арені. Зокрема, от Лавров заговорив про те, що зараз Росія навіть не думає ні про які там мирні переговори. І в Україні був шанс нібито сісти з Росією за стіл мирних переговорів, але не захотіли, то нібито зараз вже пізно. В той же час в Офісі Президента говорять про те, що ті так звані, скажімо так, мирні домовленості, які зараз, зокрема, лунають від наших західних партнерів, західних медіа, Financial Times, про те, що Україна може отримати якісь там гарантії безпеки в обмін на свої території, вони є просто неприпустимими і лише дають Путіну час накопичити ресурси, накопичити сили для того, аби піти більш масштабною війною, можливо, навіть на країни НАТО. Як ви оцінюєте цю ситуацію з огляду на російську
російську риторику, і з огляду на те, що сьогодні заявила Україна, зрештою, чим завершаться ось ці мирні перемовини, тому що Україна заявила, що саміт за українською формулою миру може бути в грудні, і туди може бути запрошена Росія. В першу чергу Російська Федерація чітко знає, що мирні переговори на їх умовах не будуть прийнятні. Тому альтернатива – це продовжити війну по захвату нових територій, нанесення системних і щоденних ударів, ми замітили, практично кожну ніч і кожен день удари якраз масовані дронами, ракетами, так сказати, секторально, особливо при фронтовій зоні або в зоні досяжності інших тактичних ракет, іде постійно терор. І тепер вони переходять акції наступу, зовні, наприклад, Вугледара, наприклад, а там намагаються Торес, Селідово, далі зайти аж за Нью-Йорк і далі рухатися. Це перша складова. Тобто тиснути сили і тиснути українців, дух українського народу, оцими постійними ночними і денними ударами і дронами, ракетами, іншими системами. Це для того, щоб українці вже самі зсередини протестували, говорили, давайте будемо припиняти війну, будемо домовлятися з Путіним, але Путін тоді вже готовий вже на своїх умовах. Але я хотів, щоб вже не Росія була ініціатором, а Росія сказала, ні, ми не згідні. А щоб ми українці, а тоді Захід, вже стали єдиним фронтом за мир, а Путін соблаговід, сказати, да, давайте, але на моїх умовах. Оце сьогодні сценарій Москви. І друга складова, що б там написав Financial Times, от що там мав розподіл України, що частина має в НАТО вступити, це все нереально. Тому що сам Путін проти цього різко він розпочав цю війну, тому що була основна теза, не фашистський режим в Україні, а те, що НАТО готов просуватися на схід і особливо на територію України. І він чітко заявив і в своїх оточеннях, що це не допустить. Ну і зрозуміло тоді вже офіційно, що якраз це його мета – не допустити НАТО на територію нашої держави вступ країни в Альянс. І зрозуміло взяти під контроль повністю Україну. Ну інші республіки, але включаючи вплив на Східну Європу, тому що поставив вже демарш, що вони вийшли з НАТО по періоду 97-го року. Тобто далекоїдучі наслідки. Тому віддавати, як сказати, ми центральну і західну Україну НАТО, він точно не буде. Він буде воювати однозначно. І оці всі зв'язки, що там він погодиться, нічого не буде. Він може погодитися на якісь перемир'я, але без вступу в НАТО, без гарантій нам безпеки, при умовах, як він напише, демілітаризації наших сил обмеження військових, про що він написав неодноразово, і зрозумів якийсь умовний міжнародний контроль на лінії розмежування, але вони будуть повністю контрольовані Росії. Пам'ятаємо, як коли Абхазія, Південна Осетія контролювала наші міжнародні сили, а фактично контролювала Росія. Молдова, Придністров'я, наші міжнародні сили, але фактично диктувала всю лінію розмежування Російська Федерація. А тут тим більше. Оце коли вже російські прямі кордони будуть і лінії розмежування. Тобто це також нереально. Тільки оці умови, те, що Путін ставить. Ну ми на них не погоджуємося, тому що це реально втрата території, це домінування Путіну на лінії розмежування, тим більше він передбачав санітарну зону 100 кілометрів, включаючи тоді Харків. Тобто абсурдні речі, про які йде мова. Тому ситуація одна. Сьогодні накопичує ресурси потужно, включаючи і СЕР, Рамштайн, майбутнє, і інші сили, засоби, і зовнішні ринки закупівлі зброї, техніки, боєприпасів, і внутрішні наші, особливо дрони, ракети, тактично середнього рівня. Це наші передумови, зміни нової стратегії. Не тільки курс – це початок. Це повинні бути нові удари по Росії. І саме головне – потужні стратегічні операції по визволенню окупованих територій, де ворог не очікує, де немає окріп районів, де він не напрацював ті сили, засоби, про які неодноразово говорив Зеленський, що ворог очікує, є окріп райони, мінні поля. І саме головне, що матеріал інколи виходить прямо з наших штабів на стіл Кремлю, як сказав сам Зеленський. Оцього не повинно бути. Готувати треба ту альтернативну стратегію, яку Путін не нав'язав нам. Зараз він нав'язав, що затяжну війну на довгий період з поступовими наступами, дестабілізацію ситуації в Україні, нанесення терористичних ударів по всій території і тиск на Захід, тобто вимотати наші ресурси, західне, стомленість, і зрадіє, що зміниться ряд режимів, як в Європі і в США, і там вже буде нова історія по встановленню цього так званого миру за російським сценарієм. Оцього треба сьогодні не допустити. І я думаю, стратегічно ми працюємо над тим, щоб оця нова стратегія перемог на фронтах працювала на протязі півроку-рік. Це наша перспектива і наш час. Оце для цього треба тренувати сили внутрішні,
стратегічне мислення, глибоке, нестандартне, і всі свої засоби, вогневі, боєприпаси і все інше для того, щоб мати такі досягнення. А тоді між жодна модель безпеки, яка формується поступово складно, як Гельсінкі-2, це нова архітектура світопорядку, підтримує Україну, переможець підтримує і суверенітет, згідно принципу міжнародного права і статуту ООН, тоді вже реально підтримує. Тому що зараз ніякі статути і ніякі принципи не діють. Діють тоді, коли реально країна перемагає, а Путін не буде шансу. Дивіться, а як ви, чи пов'язуєте ви з цим ситуацію, наприклад, от в Білорусі, те, що туди повернули МіГ-31К? При тому, що повернули на той аеродром Мачулищі, де в 23-му році вже прекрасно дуже горів А-50 російський, і потім же ж їх звідти і виводили, ці МіГ-31. Навіщо це було зроблено? Знову нагнітання ситуації чи щось інше? Ми бачимо, що в даній ситуації Путін по всім секторам намагається нагнітати ситуацію, і саме головне – тягнути Росію в війну. Він передбачає, що доводить відповідно задіяний МіГ-31 з кінжалами і нанесення ударів, це вже буде привід нанести ударів по території Білорусі. А Білорусь в цій ситуації буде рахувати, що це війна. Тобто втягнути штучно Білорусь в війну з Україною. І таким способом, що з території Білорусі будуть наноситися удари. Начебто не самі білоруси, а росіяни. Але з іншого боку, якщо ми будемо нейтралізовувати, а це буде нейтралізовувати 100%, тому що такі аеродроми і такі, відповідно, літаки, які будуть наносити удари, це вже будуть прямі центри терористичних ударів стратегічного рівня по Україні. І вони повинні бути знищені однозначно. І є можливість всіма засобами, нашими дронами, тисячі можуть направлені туди бути, ракетами тактичними до 2000 кілометрів, знесуть все, якщо ми говоримо вже так по-серйозному. І Лукашенко це повинен розуміти. Не допоможуть йому навіть тактичні ракети з ядерним потенціалом. Ці тактичні ракети збиваються Петріотами, Айрісами, Санті, іншими системами. І нічого не вийде. Тобто Лукашенко повинен знати, Путін, тягаючи його, ставить крест на його перспективі і режиму. І відповідно підставляє білоруський народ. А це вже реально. Можуть повернутися війська проти Лукашенка, тому що воювати реально ні за що не будуть. І самі будуть знати, що це провокація Росії. Штучно створена, направлена, розміщена. Тому, я думаю, будуть демарші і попередження з нашого боку. В першу чергу, неофіційним оперативним каналом. Такі канали прямо на Лукашенка є. Розвідки, відповідно, по лінії Міноборони і по іншим системам. Буде попереджений. Буде хоч один пуск, буде потужні удари. І це не буде рахуватися, що це напад на Білорусь, а це конкретно нейтралізація загрози з боку Росії, що дозволив робити Лукашенко на своїй території. Ну, до речі, про, як ви вірно сказали, що комунікація є, і сам Лукашенко говорить, от коли їздив зараз в Москву, там говорив в ЗМІ російських про те, що канали зв'язку з Україною якісь там лишаються. Тобто, якщо Путін прагне втягнути Білорусь до повномасштабної війни знову, ну, знову прагне втягнути, то, ну, він же ж має розуміти, що українська розвідка, якщо на рівні розвідок ідуть комунікації, все це теж розуміє і не буде робити те, що хоче Путін. Тобто він робить якусь певну дію, знаючи, що це не спрацює, і продовжує це робити. Логіки я якось просто не можу знайти в цьому. Саме головне, щоб ми працювали в режимі онлайн, включаючи якраз канал з Білорусі, щоб ми чітко показували сценарій буквально, любими хвилинами тому подібне. Я маю велику практику дуже тяжких переговорів із Росією, включаючи Путіна і Медведєва, президента, коли ми 5 разів стояли на межі війни, реальної війни, про які мало хто знає. І от таким способом упереджували потужні особисті контакти, але підготовлені аргументи нас, наших союзників, конкретні сценарії розвитку подій, конкретні, практичні, а не теоретичні. І буквально з найближчі дні. І зрозуміло, які наслідки. Чи війна? Спочатку між двома народами і державами, а тоді глобально. І відповідно величезні втрати. І перспектив ніяких нема. Чи все-таки складний рівноправний мир? Завжди обирали мир, тому що аргументи були такі, що Росія могла б іменно дуже глибоко загубити все. І режим, і економіку, і програти навіть на полі бою в перспективі. Тому треба працювати з Білоруссю і з Лукашенко також, зокрема, по різним каналам тиснути, щоб розумів, що це не просто там буде його підштовхує з боку Путіна і погрози, а це реальний кінець йому, то є фізично, і його режиму. Оце діє конкретно.
Пане Миколо, а якщо ви говорите, що 5 разів ми стояли на порозі війни, і це і були аргументи, які, зрештою, таки доводили до російської сторони і ті свою думку змінювали, то які можуть бути нині аргументи, якщо зараз наші партнери, вони дійсно бояться ескалації, бояться початку Третьої світової війни, ядерної ескалації, зокрема, бояться. Чим зараз можна натиснути на Путіна? Тому що Путін, принаймні, в їхніх пропагандистських ефірах лунає така риторика, що якщо не буде Росії, то навіщо нам весь світ інший? Тобто, нібито для Росії вже всі червоні лінії перейдені, і далі залишається лише, так би мовити, світ або без Росії, або під російським панування. Так як говорять їхні пропагандисти, то які можуть тут бути контраргументи? І чи тут лише сила може спрацювати? Тут такий момент. Це те, що говориться, це план інформаційної війни, який задіяний Путін, Лавров, Медведєв і весь інформаційно-пропагандистський апарат Російської Федерації. Путін і команда, я просто їх знаю особисто, дуже хочуть жити. І ніхто не готов ризикувати в плані глобальної ядерної війни. Я ще раз підкреслюю, неодноразово дивився якраз фільми в Пентагоні, які доведені і Сінзіпіну, і багатьом країнам світу на форумі закритому, а тоді Трамп знайомив Путіна в Хельсинки. От війна, це моделювання між Росією і США тільки. Це ще не інші країни, які не втягуються, але тільки між двома країнами з використанням всього потенціалу. Приблизно по 5500 потужних ударних балістичних ракет. Цунамі зносить всю землю. І китайців, і американців, і росіян, і українців нікого нема, як на місяці. Наслідки цього фільму. Вони конкретно показані в режимі онлайн. І Путін розуміє, що ніяких перспектив в нього не буде. Тому треба буде відступати, домовлятися. І він зрозуміє тільки силу. І аргумент для наших союзників, що якщо дійсно тут Путін матиме перспективу, він буде рухатися і на вас. На конкретний напрям. Спочатку на Східну Європу, Прибалтика, Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, а тоді і далі і на Західну Європу. Недаром вони аналізують поляки через 2 роки війна з Росією, німці через 5 років. Це реально. Це ж ми не в теорії беремо, а конкретно вже вони прораховують. Як перемогти? На полі бою, тут, але надаючи всі сили засоби, щоб Україна вигравала. А тоді притиснути так Путіна на полі бою, що в нього шансів не буде. І він змушений буде домовлятися при посередності США, Британії, Європейського Союзу, Китаю, Індії, Туреччини і ряд інших країн. От тоді буде прийматися рішення, як вийти з війни, як Путін спостарається зберегти не просто режим, а себе особисто, тому що любить життя. І його точне оточення, яке не ризикне, що Путін, наприклад, там буде умовно сказати, що він хоче загинути, хоча це то точно він не хоче, а ми от хочемо жити, тому ми його усунемо. І цей сценарій може бути при критичних ситуаціях. Тому ситуація непроста. Навіть при тому, що зараз десь піднімається градус протистояння на ядерному рівні, але реальність надзвичайно мала. Недаром проводить НАТО сьогодні ядерне навчання, буквально ці дні. Це потужна відповідь, що любі зазіхання і розгортання ядерних засобів Росії, навіть теоретичні сьогодні, відповідно отримують потужну відповідь з боку і не тільки країн НАТО, а й заперечення з боку країн ядерного клуба, включаючи і Китай, і Індія, знаю 100%. Сінзіпін і Моді попереджували Путіна про недопустимість застосування ядерної зброї. Вони не то, що не рекомендували, а вони різко проти. Тоді вони стануть вже на бік навіть США, тому що єдиним фронтом треба протистояти, хто нав'язує і ініціює ядерну війну. Пане Миколо, дуже вдячні за те, що долучилися до Етеру. Нагадаю глядачам, був Микола Маломуш з нами на зв'язку. Генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколо, дуже вам вдячні за вашу аналітику, за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Ну, дійсно, те, про що говорили з паном Миколою, і те, про що ми неодноразово і в наших ефірах говоримо, Путін боїться за своє життя. Зараз є інформація про те, що вже 10 місяців Путін не літає до Сочі. Власне, своїм... Зніс резиденцію. Головне будівлю. Літаки його літають досить непомітно. Там виключені якісь... Транспондери. День народження Кабаєвої, яке звикли святкувати там на Чорноморському узбережжі, як говорять про це зараз російські медіа, також не святкують. І ще ви уявіть, що до цього всього додається удар Ізраїлем, власне, проти
бункерною ракетою в досить серйозну там глибину. Тобто Путін розуміє, що і бункер його також не врятує. І на цьому всьому, звісно, що на цій всій історії у нього з'являється сильний страх. І цим страхом він намагається зараз залякати і увесь цивілізований світ. І, звісно, що росіяни живуть на цьому страху. Ми поговоримо ще про путінські страхи, зокрема, про те, як ці страхи транслюються на увесь світ, про те, що зараз Грузія невигідно Путіну зараз, щоб десь виникали якісь хоча б точкові моменти збурення, і грузинів зараз також залякують. Зокрема, виступив прем'єр-міністр з Грузії із такою заявою, що невже ви хочете, щоб у нас було так, як в Україні, в Україні жахи і так далі. Про все це говоримо наступної інформаційної години. Будь ласка, залишайтеся з 24-м, о 20:20 повернемось.